Усім-усім доброго вечора. Ну Всім що, привіт! ви готові до пісень на сьогодні? Сьогодні в нас вже було все. І руха, і живопис, і акторська майстерність. Нам не вистачає для повного набору творчості ще й пісні. Ну що ж, цьому нам допоможе пані Олена. Пані Олена, доброго вечора. Сподіваюся, дівчатка, ви і хлопці, ви налаштувалися. І будемо працювати з вами. Пані Олена, прошу. Дякую. Так, сьогодні з вами трошки поспіваємо, нову пісню приготувала. Як завжди, зараз трошки якихось цікавеньких фраз, а потім знайомитись з новою піснею. Давайте спочатку трошки подихаємо, згадаємо про наше вокальне дихання. І сьогодні буде така цікава штучка. Ми будемо вдихати, наповнювати свій животик повітрям 3 секунди, а потім видихати короткі с. І у нас буде животик активно працювати, прес буде активно працювати. Нам треба, щоб у нас такий прямо звук був. І скільки ми зможемо там коротких видихів. Давайте разом спробуємо. Я буду разом з вами виконувати і ви зі мною. І так, поїхали, вдихаємо. А тепер коротко. І з кожним відчуваємо, як прес у нас також працює. Так цікавенько виходить. Як ніби кидаємо. Спробуємо ще один разочок. Молодці, бачу, як ви всі виконуєте разом зі мною. Так, поїхали. Вдихаємо так низько до живота. А тепер видихаємо. Так. Отак активненько. Ну і давайте спробуємо ще один разочок третій. Я спочатку вам розповім, що ми тут ніде нічого не зажимаємо, щоб у нас не було такого звуку, знаєте, нічого не зажимаємо, легенько виштовхуємо. Як ніби сичить. Так, ще разочок пробуємо і співаємо. Так, вдих. Так, молодці. Я вам трошки розкажу трошки про дихання вокальне, що нам важливо, щоб у нас плечики не піднімалися. Тут нічого не піднімалось, тому що значить, що ми достатньо так високо дихаємо, а нам треба більш глибше дихання. Ми уявляємо, що ми наповнюємо наш живіт, ніби повітряну кулю постійно. А отут у нас все спокійно, не рухається. Так, давайте тепер поспіваємо. Перша наша розповідка з закритим ротом на звук «М». Пам'ятаєте, як ми співали? Легенько, ми тільки даємо своєму голосу прокинутись. Головне, щоб у нас отут була якась така цікава вібрація на верхній губі, щоб ми відчували це вперед, хоч ротик і закритий. Поїхали. Так, молодці, я бачу, як ви всі стараєтесь, разом зі мною виконуєте. Так, тепер зараз вже будемо на склади, будемо на мамі. Мамі. Хто цікаво поєде, ма, у нас все зв'язано. Наше а, ми розспівуємо, а мі таке коротеньке, кожна окремо, значить, половина перша окремо. Поїхали разом зі мною. Дих.
яскраво. Ма, ма. А потім кожна окрема. Пробуємо. На ней. Давайте спочатку спробуємо сказати ней. І у нас язичок стукає в верхні зубки. Ней, ней. Таке неяскраве хай буде. Ней, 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 ней. Пробуємо разом зі мною. Ней, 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 ней. Тобто у нас там було таке прям не ней спокійне, а таке яскравеньке. Ней. І так само будемо співати. Спочатку покажу. Ней, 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 ней. А ще раз слухаємо мелодію розпівочки. Ней, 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 ней. І за тебе такий яскравенький. Ней. Пробуємо. Ти. Ней, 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 ней. Десь нас там потили, чи кудись, а сина його вперед. Ней, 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 ней. Молодці. Тепер давайте наш моторчик. Пам'ятаєте? Всі у нас робили. Так, нам треба губки щільно, трошечки качечка. Отут ми повітря не надуваємо. Навпаки, тут спокійно.
ми його пропускаємо тільки через наші губи. Так, всі разом пробуємо, щоб у всіх вийшло. Трошки лоскотно. Це навіть цікаво. Це нормальне відчуття. Пробуємо ще, щоб таке яскраво було. Для цього треба, щоб гарно були стулені губки, одна до одної. І потім рівномірно видихаємо повітря. А тепер я покажу, що ми будемо співати. Ми будемо співати так. Ще раз слухаємо мелодію. На верхівочку, на верхню ноту найбільше сіли. Прям. Не забуваємо гарно вдихнути в животик, тому що це повітря ми потім і будемо зараз використовувати під час співу. Тож ми можемо покласти ручку і відчути, що наш животик іде вперед. Вдихнули. І... Уявляйте, що у вас рухи йде до останньої нотки, що у вас та-та-та-та, це вам допоможе. Поїхали. Дих. Може бути трошки лоскотно, але завдяки цьому у нас тут все прокинулось, наше обличчя буде готове нам допомагати співати. Так, і ще одненьку. Бра бріджі. Давайте промовимо. Тут треба нам чітко промовляти склади. Бра бріджі. Ротик гарно відкривається. От, все вперед, на верхні зубки. Бра бріджі. Пробуємо, промовляємо разом зі мною. Бра бріджі. Бра бріджі. Всі бриджі. Яскраво у нас губки працюють. Бра бріджі. Так, тепер співає, яка мелодія буде. Бра бріджі, бра бріджі, бра бріджі. Угу. Ще разочок співає, потім разом. Бра бріджі, бра бріджі, бра бріджі. На що? Буде пробувати. Бра-бриджі, бра-бриджі, бра-бриджі. Бра-бриджі, бра-бриджі, бра-бриджі. Бра-бриджі, бра-бриджі, бра-бриджі. І ми розказуємо історію. Бра-бриджі, бра-бриджі, бра-бриджі. Але працюємо погарно. Бра-бриджі, бра-бриджі, бра-бриджі. Бра-бриджі, бра-бриджі, бра-бриджі. Бра-бриджі, бра-бриджі, бра-бриджі. Бра-бриджі, бра-бриджі, бра-бриджі. Що далі? І ми як зверху закидаємо. Бра-бриджі, бра-бриджі, бра-бриджі. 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 Молодці! А що, ми розпівались, ми підготували наш голос. Тепер можна дізнатися, що буде за пісня. Так, виведіть нас, будь ласка, на екран відео.
Так, ну що, слухаємо. Це гуцулка Ксеня. Такий виконавець Яртак заспівав нам таку версію, і сьогодні буде в такій версії вчити пісню гуцулка Ксеня. Так, Катюша піднімає ручку. Що, Катя, ти хочеш сказати? Буду сьогодні співати якусь іншу пісню, якщо залишиться час. Добре, якщо залишиться час, і ми всі співаємо цю, якщо залишиться час, добре. Так. Ну що, будемо вчити, знайомитись. Так. У нас на екрані є слова. І спочатку ми з вами подивимося, які слова, потім повчимо мелодію, а потім будемо співати по черзі. Так. Анна підняла ручку. Так. Я хотіла запитати, а можна буде читати і співати, бо я її не знаю просто. А ми її для цього зараз і вивчимо. Ми зараз її вивчимо, і ти її будеш знати. А звичайно, слова будуть на екрані. Вони завжди будуть на екрані, тобто ти можеш на них дивитись і співати. Угу. Так, ну що, почнемо з першого куплету. Давайте спочатку йому промовимо, я вам прочитаю. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила. А тепер давайте разом зі мною повторимо. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила. Наступна стрічка, а в ній постать ніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Разом зі мною, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Угу. Тепер разом весь куплет промовляємо спочатку я, а потім разом, дивлячись в слова, які відкриті у вас на екрані. Так, перший зачок я. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Тепер разом зі мною. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Зараз ми будемо вчити кожну стрічку, яка у нас мелодія, так і слова у нас запам'ятаються, коли ми будемо співати. І так, показую першу стрічку. Темна нічка гори вкрила. Також дуже ніжна лірична пісня, і ми так собі ніжненько відразу в одну точечку нашу вокальну почали. Темна нічка гори вкрила. І вкрила прям можна протягнути. Вкрила. Так, пробуємо разом зі мною. Темна нічка гори вкрила. Темна нічка гори вкрила. А давайте зараз один разочок цю мелодію на ла-ла-ла поспіваємо, а потім будемо підставляти слова. І так, поїхали. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Наступна стрічка я проспіваю, а потім на ла-ла-ла ми разом. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А тепер разом зі мною. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Заодно тренуємося, як ми гарно притягуємо. Так, наступну я мелодію заспіваю. Ла-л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 а. Тепер разом зі мною. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І наступне я співаю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А тепер ми разом пробуємо. І ще разочок. І ще. Так, а тепер весь куплет. Можна трошечки посміхнути, щоб наші щічки трошки були підтягнуті. І ми уявляємо, що звук ми розтягуємо, розпівуємо. Він як ніби трошки зверху береться. Так, давайте разом на ла-ла-ла. Раз, два, три. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вибачте. І ще раз. Раз, два, три. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ще раз, давайте ще раз зачим ла-ла-ла, це саме останню стрічку. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тепер можна пробувати підставляти слова. Темна нічка гори вкрила, пробуємо. Темна нічка гори вкрила. От я вам спеціальну картинку Карпат прикріпила. Гори, їх вкрила темна нічка, красиво.
так тихо. Давайте спробуем уявити собі так і заспівати. Раз, два, три. Тенечка гори вкрила. Наступна стрічка. Полонину всю залила. Так, я співаю. Полонину всю залила. А тепер ви разом зі мною. Тих. Полонину всю залила. Також лила притягнули. Там ми вкрила і а притягнула. Тут і а залила в слові. Так, давайте спробуємо ще раз. Полонину всю залила. Полонину всю залила. Наступна стрічка. А в ній постать сніжно-біла. Пробуємо. Я перший раз. А в ній постать сніжно-біла. Так, тепер зараз будемо разом співати. Також біла. І а протягуємо. А в ній постать сніжно-біла. Ще разочок. А в ній постать сніжно-біла. І тепер останнє. Гуцул Ксеню в ній пізнав. Угу. Я співаю один разочок. Гуцул Ксеню в ній пізнав. Також підкреслимо. Пізнав. Робимо разом. Гуцул Ксеню в ній пізнав. І гуцул Ксеню в ній пізнав. Тут як по сходинкам піднімаємось. Гуцул Ксеню. Пробуємо ще разочок. Гуцул Ксеню в ній. Зараз. Гуцул Ксеню в ній пізнав. І ще разочок як по сходинкам вверх. Гуцул Ксеню в ній пізнав. Угу. Пробуємо з'єднувати. У вас слова є на екрані. Так, не забуваємо посмішки, які нам трошечки щочки наші активізують. Угу. І про те, що ми притягуємо всі слова. Дуже ніжна пісенька. Так, поїхали. Темна нічка, перші слова. І темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно біла. Гуцул Ксеню в ній пізнав. Другий куплет має таку саму мелодію, але давайте почитаємо слова. Він дивився в очі сині, тихо спершись на сосині. Тепер разом зі мною. Він дивився в очі сині, тихо спершись на сосині. І слова ніжній любові він до неї промовляв разом. І слова ніжній любові він до неї промовляв. Так? А тепер пробуємо співати, дивлячись слова. І він дивився в очі сині. Сині протягнули. Давайте разом зі мною прям так красиво. Сині. Трошки посміхаємось, на передні зубки там протягнемо ці і. Сині. Наступна стрічка. Тихо спершись на сосині. Тихо спершись на сосині. І слова ніжній любові. І слова ніжній любові, також ові. Протягнемо? Давайте разом. Любові, так? І наступна, він до неї промовляв. Він до неї промовляв. І ми дійшли до приспіва. Приспів у нас такий відомий. Давайте проговоримо. Гуцулку Ксеню, я тобі на трембіті. Лише одні в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Тепер пробуємо мелодію. Давайте спочатку на ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Це невідомий такий. Такий мотивчик. Ще раз на ла-ла-ла збиваємо. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тепер пробуємо. Гуцулку Ксеню. Гуцулку Ксеню, я тобі на трембіті. Пробуємо ще разочок. Ми вже послухали, як звучить. Так. Гуцулку Ксеню, я тобі на трембіті. Далі лише одні в цілім світі. Лише одні в цілім світі. А тут одні ноці. Лише одні
Так? Лиш одні в сім'ї в світі розкажу про любов. Угу. Розкажу про любов. Давайте ще разочок. Розкажу про любов. Про любов. Так, так, так. Трошки міняється мотив. І розкажу про любов. Ще разочок. Розкажу про любов. І наступна частинка приспіву. Душа страждає. Ще разочок. Душа страждає. Звук трембіти лунає. Звук трембіти лунає. Ще разочок. Звук трембіти. Звук трембіти лунає. Те, що серце кохає. Те, що серце кохає. Бо гаряче, мов жар. Бо гаряче, мов жар. Угу. Давайте з'єднаємо. Дивимось в слова і пробуємо разом зі мною приспів. Гуцулку Ксеню, я тобі на трембіті. Давайте. Раз, два, три. Гуцулку Ксеню, я тобі на трембіті. Вишніті, місніті, розкажу про любов. Душа страждає. Звук тремтіти лунає, те, що серце кохає, бо гаряче, мов жар. До речі, хто знає, що таке трембіта? Хто мені відповість на це питання? Ти знаєш, що таке трембіта? Так? Катя? Це український інструмент, це велика така труба. Так. Нею в гора грають якраз гуцули. Вона така дуже яскрава, велика. Клас. Давайте ще разочок. Приспів і будемо всі... Так, Марія, ручку підняла. Марія, певно, хотіла сказати за трембіту. Ага. Так, молодці, ще разочок. От і уявляємо собі, як цей гуцул грає на трембіті. Навкруги гори. Ось така у нас пісня сьогодні. Так, поїхали. Гуцулку Ксеню. Раз, два, три. Гуцулку Ксеню, я тобі на трембіті. Лиш одні в цілі світі розкажу про любов. І друга частинка. Душа страждає, звук трембіти лунає. Те, що серце кохає. Бо гаряче, бо жар. Ну що, хто буде перший пробувати? Піднімайте ручки. Не бійтесь, якщо пісенька нова, я допоможу. Так, у нас була перша ручка від Марії. То Марії тоді і починати. Далі буде мудра Катерина. Марія, прошу. Можна спочатку нагадати ритм? Так, ритм чи мелодію? І мелодію, так? Мелодію. Ага, так, добре, нагадую куплету. Темна нічка гори вкрила. Темна нічка гори вкрила. Полонину всю залила. А в небо постать сніжно-біла. Гуцулку Ксеню в ній пізнав. Ага, а тут такий хіт. Гуцулку Ксеню в ній пізнав. Давай спробуємо разом цю. Гуцулку Ксеню в ній пізнав. Да, молодець. Наступна частинка таку саму молодість має. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині. І слова ніжні любові. Він до неї примовляв. Ага, так, правильно співаєш мелодію. Давай спробуй, може, тепер трошки сміливіше, тому що все добре. Я ще раз награю тобі. Можеш бути впевненіше в своїх силах, тому що все добре. Давай, тепер можна вже. Співаєш? Так. Да. Просто більш певніше, бо все добре. Так, давай. А іменно спочатку? Так, темна нічка. Гори вкрила.
полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла. Гуцок Сеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині. І слова ніжні любові він до неї примовляв. А так тут нагадає мелодію. Гуцок Сеню, я тобі на дрібниці. Так? Гуцок Сеню, я тобі на трембіці, лиш одній цілім світі розкажу про любов. Страждає, ти лунає, та що серце кохає, бо горяче мужар. Молодець! Молодчинка, так звісно, мелодія нова. Особливо, якщо ти сьогодні вперше чула цю пісню. Так що, молодчиночка, так. Хто наступний? Наступна буде мудра Катерина. Катюша, прошу. Так, а цю пісню чи ні? Що-що? Цю пісню чи ні? Так, цю пісню. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила. А в ній постав сніжно біла, гуцок Сені в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині. І слова ніжні любові він до неї промовляв. Так. Гуцок Сеню, я тобі на трамбіці. Давай я нагадаю, як приспів звучить, і зараз заспіваємо. Так, нагадую. Гуцок Сеню, я тобі на трамбіці. Лиш одні цілі світі розкажу про любов. Пробуємо? Все добре, клас. Угу. Сеню, я тобі на трамбіці, лиш одні цілі світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трамбіти лунає. Те, що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Молодчиночка, чистенько, ноточки. Такі в мене всі ви серйозні. Так, можна трошки посміхнутись. Гуцок Сеню. Так, та наступний. Так, наступна буде Беленді Софія. Софія, прошу. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцок Сеню в ній пізнав. Він так, Софічко, давай трошки теж мелодію трошки нагадаю. Темна постать вкрила, потім трошки нижче. Тоді ще нижче. Так, пробуємо, буде ще що підігрувати. Молодчинка. Угу. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцку синю в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині. І слова ніжні любові він до неї промовляв. Гуцок Сеню, я тобі на трембіці, лиш одні в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає,
та що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Угу, молодчинка, мені подобається, як ти вже розпівуєш гарно. Так, добренько. Ще треба, звичайно, трошки нам цю пісню підучити, бо для всіх вона у нас нова. Але добре, так. Так, Савченко, Анечка, ти готова? Прошу. Так, співаємо. Темна нічка гори вкрила, полумину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гусул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одні в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Молодець, а давай спробуємо ще раз і трошки уявимо, що це як ніби про кохання співає, трошки посміхнемось, ми такі всі серйозні сьогодні. Гуцулко Ксеню, так? Уявимо трошки, яка це пісня романтична, так? Гуцулко Ксеню, я тобі на трамбіті. А можна спочатку взагалі? Да, можна. Давай, ще поки час є. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині. І слова ніжні любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одні в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Молодці, так, клас. От наш вокал, це ж ми не просто нотки, ми ще й хочемо про щось розказати, якусь історію. Так що дуже круто, коли ви собі щось уявляєте, нам співаєте, розказуєте. Так, хто буде наступний? Так, давайте спробуємо Діаночка і готується. Айля, ти будеш наступний ага. Під Діани. Діаночка, я прям бачила, підспівувала, так нам? Да? Давай. Нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на сусині, і слова ніжні любові він до неї примовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіці, лиш одні в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жах. Молодчиночка, так давай ще раз приспів, трошки ще мелодію підкоректую. Гуцулко Ксеню. Давай вже перший рядочок разом зі мною. Гуцулко Ксеню. Я тобі да. Світі, у щоднітілім світі розкажу про любов. Угу. А можна, а наступну частинку давай приспів прям ще яскравіше. Душа страждає. Прям ще притяжніше давай. Прям яскравіше. Душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає,
по гарячому жах. Так, хочемо ж розказати нашу історію. Молодчиночка. Клас. Так, хто наступний? Так, Айля, прошу. Так, рід-рід. Нагадую, та трошки молоді. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, у Цуксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові він до неї промовляв. У цуку, Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, з двох трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Клас, так ніжно, так взагалі по-художньому заспівала. Молодець. Айля, дякую. Так, Таїсія, можливо, ти наступною будеш? Будеш? Клас. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові він до неї промовляв. Гуцул Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Угу. Моє трошечки інтернет підвисає. Давай ще разочок з тобою приспів. Гуцул Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов. Так, розпіваєш для мене ще разочок. Ага. Гуцул Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Угу. А давай ще самий останній приспів «Душа страждає». Уявимо собі, розказуємо про цю історію. Да? Як ця пісня? «Душа страждає». Угу. Що ми не просто співаємо, а хочемо щось розказати. Угу. Душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Угу, молодець. Так, хто наступний? Так, наступний в нас буде, нехай, Сашуля. Сашуля, прошу. Сашуля. Мені страшно. Чого? Ми просто пробуємо. Я тобі нагадаю. Я тобі вчить. Темна нічка гори вкрила. Так, спробуємо. Не бійся. Темна нічку гори вкрила, половину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гусел Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові він до неї промовляв.
Гусел Оксеню, я тобі на трембіці. Так, давай тобі ще і приспіви нагадаю, мелодії будемо. Гусел Оксеню, я тобі на трембіці. Не переживай, так класно куплет заспівала, молодчинка. Оксеню, я тобі на трембіці, лише дні в цілому світі, розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо горяче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо. А друге це мене вчили. Поки другий куплет мене вчили. Чудово, бачиш? А чого ти зробилялась? Все класно. Так. Хто наступний? Так, наступний Женя. Так, Женечка. Пробує? Темна нічка гори вкрила, полотнина всю залила, а в ній посна Сніжно-біла. Сніжно-біла. Пробуємо. Гуцулк Сені в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові. Він до неї промовляв. А далі гуцулк Оксеню, я тобі на трембіті, лиш одні в сім світі, розкажу про любов. Душа страждає, та що звук трембіти лунає. Аж мов серце кохає, бо гаряче, мов жар. Так, молодчиночка, слова просто треба трошечки ще підучити, а так гарненько. Молодець, Женечка. Так, Катя, залишилася одна у нас ручка. Катюша. І у нас залишилось небагато часу, тому... Так, якраз. Якраз ідеально встигли. Починати? Так. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцулк Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні, і слова любові. Він до неї промовляв. Гуцулку Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Так, молодець, тільки знову такі всі серйозні сьогодні вели. Але молодчинка, так, Андрій ще підняв так, ручку. Бачу не Андрія, бачу дівчинку. Привіт, бачу. Давай знайомитись. Не вимикай, будь ласка, мікрофончик, а ми тебе чуємо. Як тебе звати? Мене звати Софія. Софія, привіт. Дуже приємно. Софійчка, будемо співати? Так. Да. Давай, темна нічка. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать ніжно-біла, гуцулк Ксеню ні пізнав. Він дивився в очі сині, тихо в мене. Перший
на сосни, на сосни. І слова ніжної любові він до неї, він до неї примовляв. Гусеню, я тобі на трампіті, лиш одний в ній, в цій світі. Розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Так, молодець, треба просто слова ще підучити, так, трошки, щоб були знайомі нам. І так буде класно, так. Нас, здається, Катя просила, якщо залишиться час, візьмемо точок того, що ти хотіла заспівати. Ми тебе слухаємо. Катюша, прошу. Є слова пісні «Хто, як не ти»? Ні, слів немає. Тобто, якщо вони в тебе є, десь, щоб відкрити? Ні. Я думала, що вони у вас є просто. Просто я була на одному з уроків співання, типу, і нам ми співали якусь пісню, і нам ще можна було вибрати пісню ще якусь, якщо час залишався. А хто як ну... ти в чийому виконанні, скажи, будь ласка? Ну, Христина Соловій співає, хто як не ти. Ну, ми не вчили такої пісні просто у мене на заняттях. Ну, не вас. Да. Хто як не ти спалить мости, хто ж відбудує знов? Ага. Так, оця пісня. Угу, зараз одну хвилинку. Так, в нас залишається обмаль часу, тому перший куплет та приспів. Добре? Катюш? Зараз. А он слова. Угу, відкрили. Ой. Зараз. Я зараз себе спробую знайти. А вже відкрили, відкривай. Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ми, ти мені, а я тобі? Видихаємо ніжність із повітря, як діти граємо в любов. В зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз, що ж ти, закривши очі, лишаєш серце на показ. Хто, як не ти, спалить мости і побудує знов. Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов. Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Угу. Так, Катюша, у нас просто часу мало. Ми домовлялися на один куплет і приспів. Молодець. Так, бачу ручки. Ще ручки хочуть сказати. Хто піднімав? Анечка, прошу. Скажіть, а от тут заняття, яка буде пісня? Поки ще не знаю. Буде інформація. Катерина, Телеграм. Прошу. А можна мені ще спробувати заспівати одну? У нас уже час підходить обмаль. 4 хвилинки буквально. Треба ще іншому спікеру встигнути підключитись. Тому вже не дуже встигаємо. Ми всі заспівали цю пісню. Ви сьогодні великі молодці. Я хочу поплескати для вас в долоні. Тому що у вас такі гарні голоса. Ви так красиво для мене співаєте. Клас. Дякую за вашу працю сьогодні. Дуже дякуємо вам, пані Олено. Гарного вам вечора. Дівчатка, ви просто неймовірні. Я бачу, який у вас чудовий прогрес за ці всі уроки співів і за останні місяці. Ви неймовірні. Пам'ятайте про це. Я з вами на сьогодні ще не прощаюся. Чекаю на наступних наших заняттях. Бувайте всім. Гарного вечора.